Богом благословенного суботного ранку, дорогі глядачі золочів.нет. Сьогодні ми з вами готуємо особливу, може навіть не особливу, але дивну страву для нашого регіону. Страва натомість відома на моїй батьківщині в Заліщиках. Ми готуємо першу страву, яка називається борщ з гречаними крупами. Отже, для тої страви нам потрібно. Найперше і найосновніше, про що ми будемо говорити пізніше, це є свинячий хребет. Відтак, як до кожного борщу, оскільки це все ж таки борщ, нам потрібний в обов'язковому порядку червоний бурак, морква, цибуля, часник, лавровий листок, гречка, томат, сіль, перець, баняк, ну і бажання творити звичайні буденні страви з особливим, цікавим і смачним настроєм. Отже, приступаємо. Попередньо ми вже відварили нашому банякові свинячий хребет. Скажу так, що вибраний він був не найкращий, тому що на базарі дуже щедро і обібране від м'яса, тому ми взяли досить його так велику кількість. Отже, ми зараз першим ділом відділяємо м'ясо від кісток і кидаємо в наш розсіл, якому варилося. Кісток, воно добре виварилося і прекрасно відстає. Колись такий борщ варився в особливий час, приблизно такий час, як зараз. Пізня осінь, грудень місяць, січень. Чому? Тому що свиню, як правило, вдома, особливо на селі, різали перед святами, перед Різдвом особливо. І, власне, в такий час був у наявності свинячий хребет, який господар дома чи господиня оббирали не дуже ретельно, не так, як на базарі. На ньому була достатня кількість м'яса. І на тому розсолі, на тому багатому м'ясом хребті готувався борщ. Він дуже смачний, особливо для м'ясоїдів, тому що картоплі в цьому борщу, як ви помітили, немає. Є лише бурак і морква. Тому ми також відтворюємо давній південно-галицький, придністровський борщ із гречаними крупами. І так, навіть з нашого бідного хребта ми вибрали отаку непогану миску м'яса готового і даємо його в наш, вертаємо туди, звідки він був взятий, в наш розсіл. Чудово, дуже файно. Так, це відправляємо нашим технічним працівникам, яких в нас наразі немає. Далі ми готуємо в наш борщ, даємо моркву і цибулю. Першим ділом даємо цибульку, традиційно, щоб вона виварувалася. І все, за рецептом моєї мами, цибулю ми ніколи не кидаємо в страву, доки ми її попередньо не посолили. І добре помнули. Щоб це нам було зручніше, ми використаємо таку глибоку посудинку. Слідуючий компонент – морква. На нашому ручному комбайні. Добре. Запускаємо нашу сировину. Добре. Слідуючий дуже відповідальний момент в нашій роботі, то є бурак. Я знаю, багато господин відварюють бурак для того, щоб дати його в борщ, щоб він був червоніший, але я вважаю, що це неправильно. Кольору ми в борщі досягнемо іншим способом, теж природнім, про це ми ще поговоримо. А буряк я даю завжди сирий до борщу. І до цього борщу, так як колись наші бабусі і кулінари готували, ми не будемо терти його на терці, а будемо різати плістерками і соломку
Так, як робили споконвіку наші предки. Так, ріжемо на тонесенькі. Я згідний, що це марудна робота, клопітка. Набагато простіше запхати в комбайн або на терці проїхатися. Але, якщо готуєте з дітьми, вони будуть вам радо допомагати і складати. Відчують себе потрібними і привиєте їм любов до кухні. І тонесенько отой бурак тепер нарізаємо дрібоньку соломку. І так, нашими спільними зусиллями ми разом з вами нарізали бурячок. Бачите, такий гарно, файно нарізаний бурак. Ми також сюди даємо. Добре. Подивимося, чи є добре, все добре. І даємо йому покипіти. Даємо також обов'язково до кожної першої страви бібкові листя. Так. Ну і прибираємо після себе кухню, доки готується наш борщ, підварюється до напівготовності. І так, покипів наш борщ, я знаю, трохи покипів, хвилин 15, напевно, не більше. Будемо дивитися, що там робиться з нашим бураком. Чи він вже проварився, чи він ще не дуже. Чудово. Бурак проварився. Тепер ми даємо дуже важливий компонент, чим відрізняє цей борщ від класичного борщу всеукраїнського. Ми даємо трохи гречки. Дивимося на консистенцію, щоб все ж таки в нас вийшов борщ, перша страва, а не каша. Тому кожна господиня, кожен куховар мусить вже своїм чуттям дивитися, скільки тої гречки всипати. Маємо розрахунок: морква, бурак, нісу. І гречки даємо так, щоб воно, коли навіть напушняє, щоб воно не зробилося густою. І гречка, ми ставимо трошечки, дамо газу світла. Ну, буквально 5 хвилин, щоб поварилася гречка. Тоді будемо продовжувати решту, компонувати нашу страву. Додаємо ще один дуже важливий і суттєвий компонент. Томатний сік. Томатний сік – це переданий гумком воїн з самих Заліщик. Виготовлений вдома, натуральний, природний, там нема ні води, ні хімікатів, ні Е, ні Є, ні будь-яких інших консервантів. Просто виварений томатний сік, закритий кришкою, який ми зараз даємо. Дуже важливо було, щоб всі компоненти в борщі були зварені, після того, як ви дасте томатний сік, все, що було напівсире, воно напівсире лишиться завжди. Ніколи не буде м'яким потім бурак, гречка чи будь-що інше. Тому дуже важливо було вичекати момент, щоб все було як найкраще, найготовніше. Даємо наш томат. Кусочок, я думаю, трошечки варто залишити і посмакувати справжнім заліщицьким натуральним томатом. Дуже добре. Так. О, і наш борщ є готовий. Тепер хвильку, щоб він закипів. Відкручуємо напругу. Даємо ще один дуже важливий момент. Тут у нас на вікні росте справжній гіркий перець. Беремо два перчики. Два перчики, які ми розрізуємо, щоб вони дали добре свою їдь. І також даємо до борщу, бо я люблю борщ, щоб він був гострим. Добре. Даємо, щоб хвилин 5 закипіло. І будемо мати готовий наш борщ. Отже, до цього борщу ми надаємо оцту. Оцет у борщі – це є ознака фальшу і несправжності. Кислість, кислинку дає натуральний томат, Заліщик, який я маю змогу, але кожен має також змогу самому заготовити попередньо десь у серпні-вересні кожного року.
при кінці кожного літа, на початку осені. І так наш борщ доварюється, а тим часом ми будемо готувати наш стіл для того, щоб його скуштувати. Підставою для того, щоб готувати борщ, мусило бути зарізане порося, зарізана свиня, для того, щоб з її хребта варити цей борщ. Особливий і цікавий. Час, коли по селах перед Різдвом ріжуть свині, є радісним і приємним для людей. Але коли подивимося на цей час для свиней, для них настає епоха, час Андроламусії. Явище, яке грецької мови означає величезне лихо, яке заходить і охоплює людей, і не робить вибору між праведним і грішним, між добрим і поганим, а всі тотально отримують однакову участь. Коли дивиться для нашого народу, таким явищем, такою Андроламусією, могло бути нашестя татарів, нашестя Російської імперії, Радянська імперія. Коли ми подивимося сьогодні, дуже часто ми також є напередодні великої нової Андроламусії. Явище, яке провокується народом, який веде безбожне життя, народом, який веде життя без моральних і здорових моральних принципів, і провокує величезні суспільні катаклізми, які знищать і праведних, і грішних, і чорне, і біле. Сьогодні, коли ми подивимося, реально дуже часто схожість нашого буденного життя, повсякденного життя, є схожість з життям отої тварини, на хребті якої ми варили борщ, який не має абсолютно ніяких бажань, цінностей, поривів, прагнень. Є бажання добре наїстися, від неї вибрали гній, і вона собі спокійно, мирно живе. Але приходить час, і коли їй те спокійне, сите, споживацьке життя обривається перед різдвяними святами. Щось подібне є з нашим суспільством. Ми не думаємо ні про Бога, ні про справедливість, ні про людяність. Ми голосуємо аби як. Ми вибираємо тих, хто нам дасть смачно з'їсти або краще пообіцяє. Ми не шукаємо якихось моральних принципів, а йдемо на конфронтацію зі своїм сумлінням. Ми реально дуже часто сьогоднішнє наше життя схоже на життя отої безрогої тварини. Що нас чекає з життя такого суспільства і такого народу? Може чекати велика Андроламусія. Велика біда, яка без розбору, як цунамі, накриває і зметає на своєму шляху все. Щоб того не сталося, ми можемо щось зробити. Немає безвихідних ситуацій. І доки отой час тотальної заглади не настав, ми можемо ще щось зміняти. Пустімо в серце свого Бога. Зборімо Бога своїм царем. Нехай Бог і його заповіді, нехай ті моральні закони, які випливають із Божих законів, будуть основою і центром нашого життя. Ми тоді зможемо і будемо в силі зупинити оту тотальну загладу, яка насувається сьогодні на нас і на наше суспільство. І так, наш борщ виглядає, вдався. Ну і що за борщ, якщо не дати сметани? Не з пакетика, не з порошку, а з базару. І, як кажуть французи, вуаля, борщ з гречкою готовий для споживання. Нехай ласкавий Господь благословить нашу страву, благословить всі ваші страви, які ви будете годувати впродовж того тижня, на ці вихідні і впродовж кожного дня вашого життя. Благословення Боже, Отця, Сина і Святого Духа нехай зійде і перебуде з вами. Амінь. Смачного! Добре?